Добрый день. Доброго дня. Александр Демидович, Полтавский тротуар. Знаем, новини. Знаем. Что здесь происходит, представьтесь для начала. Директор Полтавской межрайонной филии Центра занятости Петро Петренко. Очень приятно. Что здесь происходит? Ну, выездный захід. Мы шукаем бажаючих працювати. Много рабочих мест у вас в вакансии? Багато, дуже багато. Орієнтировочно цифри можете сказати? Ну, скажімо так, у нас зараз зареєстровано близько 800 вакансій. Вот так. Як часто ви здесь буваєте? Кожного тижня. Взагалі виїзний захід двічі на тиждень. Один раз стабільно по вівторках тут, а четвер уже в іншій частині місця. Ну, знову таки, десь близько до транспортної доступності, близько до місць купчення людей. Получається кого-то устроїти на роботу? Звісно. Много людей підходить? За день. Ну, ми орієнтуємося перше на заповнення анкети. Якщо людина не має часу, ми даємо візитку, там є номер мобільного телефону, є адрес електронної пошти. І людина, якщо в неї немає зараз часу, вона може спокійно своє резюме відправити електронною поштою в зручний час. Багато людей цікавиться. За день роздається близько 80 візиток і заповнюється порядка 40-50 анкет. От так, даже, да? Спасибо большое. І це не за день, це десь приблизно за 3-3,5 години. Спасибо большое. Удачі. Будь ласка, вам того самого.